Погодка сьогодні, друзі, просто шепче. Осінь, правда, трішечки вода впала, блін. Це не дуже добре, звісно. Ну, подивимось. Посидимо до вечора, глянемо, що по обстановочці, що по рибалці. Блін, це погано, краще пів метра десь впало. Гляньте, друзі, погодка шепче. Просто огонь. Всім привіт, всім здоров. Руслан, канал Крута Рибалка, друзі, всім здоров. Короче, розказую. Дніпро – найкраща річка в світі. Сьогодні в темі дня у нас буде рибалка на коропа. Ви ж бачили, попередню рибалочку ми доволі непогано надубасили. Олежик трішки там піймав, Серега. Ну, короче, коропів трішки, так сказати, підловили. Макушка працює. Хоча, блін, тут уже дві неділі чи світі більше залишилось до зими, а короб потрішки прокльовав. Сьогодні планую половити до вечора, ну там подивимось. Якщо бажання буде, то може і заночую. Тобто будемо дивитися по обстановочку. Час по времени якраз нормально. Не дуже рано, ну но... начало 12-го, зараз поки розкидаємося. Ну, туди-сюди, якраз в районі обіда і почнемо. Тобто до вечора пару забросів. Хоча я вам скажу, що смакуха стоїть дуже добре, тобто навіть один забросик на 4 часика посидимо, якраз він покаже. Ну так, в принципі, там плотва, карасик, люди потрішечки ловить. Так що, друзі, така от обстановочка, будемо пробувати сьогодні дубасить коропа. Ну а там як вийде, хоча ви ж знаєте, в риболовлі головний процес. Ну а вам, як завжди, гарного перегляду, не забувайте гаки та погнали. Так, друзі. Дядя Вова мені зробив басяцький підгон, гляньте, резиночки. До речі, там питали, де взяти, блін, ну з ними зараз дефіцит реально, треба шукати. Щось взагалі з резиною, звісно, проблема. Вони, помніться, робляться з вакуумної резини. Коротше, треба шукати, щось, не де їх нема, реально. А буває, де є, то не дуже. Бачите, мені самим підгон зробили. Ну, коротше. Так, де наші там... Де наша там макушка? Макушка, резинка. Туди-сюди. Так, де наша макушка? Макушка. Свіжачок. Це така світленька. Це є сюди у нас. Що жужжала. Ну, вона, каже, трішки послабіше. Ну, думаю, зараз трішки напиляємо. Та будемо пробувати. Поки напиляєш, аж жарко стало. Так, сьогодні в темі дня у нас бабусині снасті, друзі. Це реально топчик. По Дніпру. Катушечка, коли жужить, кров в спину вжила. Який його перший би взяти? Давайте цей. Який попав під руку. Блін, катухи б смазати, звісно. Я вже давно їх не змазував. Блін. Прям дуже давно. Так, що у нас тут? А, ні, це не піде, не та резиночка, це треба поміняти. Це не дуже там вона якісна. А ну, що тут? Тут теж тоненька. Ну, тут там нормально. Да, тут хороша, гарна. О, цей перший піде, там ми зараз поміняємо. Так, у мене тут навіть один гачочок. Резиночка, один гачочок. Плаваюча насадочка. Ну це четверочка. Гачок не підіймає. Якраз те, що треба. Так, тут напиляв два види макухи. Це посвітліше, це потемніше. Коротше, зараз подивимось, на яку буде клювати чи не буде. Ну, надіємося, що буде. Чи може ночі, якщо останемося. Так, ну що, погнав, друзі. Перший заброс на сьогодні, так сказати, на машку. Уф, я ж кажу, треба вже змазати. Тріщить, блін. До речі, є кораблик, треба буде ще й поплавати. Блін, ну катухи змазати треба. О. Є. Так, перший є.
Ты там на жмачок. Чуть-чуть выдвинем, чтобы было видно вдруг карасевище, что он так будет тун-тун. Думаю, пока суть то дело, друзья, трішки поплаваем с вами. Глянем, что по обстановочке. Рыба є чи нема. Короче. Сейчас глянем. В принципе, вода упала, то оно трішки зручно. Опа. Так, чум. Бахнем эхолотика. Так. Сейчас глянем. Что у нас сегодня рыба? Ось все, свальчик пішов. 1,4. Він тут недалеко. Сейчас там буде побільше, по идее. Так, ну біля берега пока чупа-чупс. О, 2,7. Ну все, якась мілка стоїть одна. Ну такий бугорочок пішов, блін. О. Та нема ніфіга пока. Ямка гарна. Ну це ще одна. Короче, я вам скажу, что рыбки, о, подалі від берега є діло, хоч дві штучки, це, не знаю, метрів 50 десь плюс-мінус. Зараз пошукаю. Право, вліво, блін. Може вона поглубше відійшла. Ну, день, може ближе до вечора підійде. Ну все. Ну, трішечки знайшли. Блін, це ж зліва від нас. Ну хоч щось. Тобто, в принципі, посидіти можна. Или кошку что-то взяло. Решил покидать. Такий удар. Фух. Офигеть. Тихо. Что-то хорошее. О, судачок, друзья. Ось якось він взяв, непонятно. Йо-моє, за хвоста. Офігеть. Блін, я думав там, блін, судак здоровий. Нечесно я піймав. Ну, блін, маловат, конечно. Гляньте, за жопу, йо-моє. Як це так получилось? Блін, та тихо. А я думав, там уже крокодил. Думаю, поки на макуху не клює, так я судака половлю. Блін, нечесно, за жопу піймали судака. Такий ось. Та йо-моє, та біжи вже. Тихо. Дай покажу. Так, давай підростай. Малий судачок. І це на мою сілікошку. Як завжди. Блін, вона в мене одна. Треба знайти таке. І то це мені підгончик зробили. Офігеть, друзі. Я думав, там, блін, просто динозавр. Думаю, покидаю. Ну, бачите, пішло діло. Так, ладно, ще покидаємо. Може, піймаємо щось побільше. Ну, такий удар був. Просто, блін, огонь. Так, ну де маленький, там ще є великий.
Це гарно, що судачок тут прокльовує. Нічого собі, друзі, ще на перезакиді гарного козлика вальнули. Гляньте. Чикс. Гарненький. Це прям лящик вже. Я думаю, гарненький. Блін, я тянув, думаю, то що воно таке там. Думав, трава. Ви бачите, камеру навіть не включав. Ні, ну гарненький. Такий залетів. Давай. Тобі пощастило сьогодні. Треба ще макуху перезакинуть поки що. Поки суть та діла. Так, ладно. Та, пливи, що ти? Не хочеш? Ти до садка хочеш? Ти до садка хочеш? Блін, ти не хочеш. Тун-тун. Офігевший. Що це з ним таке произошло? Опять, опять. До берега. Тюблін. Опа! Та давай, туди. Ні, в шок. Погнав. Як шкварчить. Друзі, вечеря. Готовимо з вами вечерю. Ні, розігріваємо. Каша з реберцями. Мені буде смачно. Так, трішки розігрію. Будемо вечеряти. Так, що у нас там? Сьогодні столик не збирав. Ще є шу, салатик є. Шуба у нас. Коротше, десь там хліб ще є. О, все. В принципі, поп'ємо чайку. Та будемо чекати, що нам вечір принесе. Кашка яка. Що сидимо, друзі? Будемо вечеряти. Друг то вечерять і всім смачного. Перекинув макушку, коротше. Стало тихо, ну, просто супер. Думаю, попізніше поплаваю кораблик, там подивлюсь, є рибка чи ні. Бо ще ночі треба берега під поля. Що тут тільки нема, друзі? Гляньте, що я достав. Перекидував макуху зранку. Тут, звісно. Дерні кормухи, якісь модняві пружинки, грузиків куча, можна переплавляти, резиночки є, якраз зараз дефіцит з ними, дорогі непогані, ну коротше, да, флетик, коротше добра куча. Друзі, всім доброго ранку. Ніч пройшла і чупа-чупс. Коротше, ночі ніфіга. Тут я брешу, один карасик був там. Ну, я навіть не знімав його, випустив. Ну, такий гарненький. Зараз перезакину макушку, постоїмо, подивимось, що нам ранок покаже. Ох, такий прохолодний ранок. Люди там теж закинули. Ну, коротше, везде потрішечки у нас стоїть. Ну, поки. Щось такого цікавого. Ніфіга. Сьогодні ночі чупа-чупс, блін. Не так, як то рибалочки. Машку ми вальнули. Ну, блін. Вся надія на ранок. Так що, друзі, така обстановочка. Подивимось, що сьогоднішній день нам покаже. Це, друзі, ранковий судачок. Думаю, покидаю спині. Бачите знову. У нас сьогодні рибалка на судаків. О! Це вже такий гарненький. Тихо, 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 тихо. Тихо, тихо, тихо. Тихо, тихо, тихо. Ух! Він такий. Це такого можна і на жарьоху взяти вже, йопте. Просто супер. Фух. На кракозябрика. Так. То був маленький, а це такий
гарненький, я вам скажу. Сів, звісно. Тихо. Опа. Ось на кракозябру таку. До речі, ту я обірвав. Ну, це гарненький судочок. І ще щось, друзі. Невеличке. Судачишка. Хе-хе. Ох, і на спускний. Гляньте. Погнав. Офігеть. Ще один жахнув. Блін, на всю кракозябру, блін. А в мене, блін, вона одна вже така, звісно, блін, було дві, одну я обірвав, гляньте, погризана, просто, блін, ужахнув, судачишка, от такий, звісно, відпускний був, маловат. Так, що той крючок наш вже виліз, це мені подобається така ранкова рибалка на спінінг. Так, ну погнали. Так на камеру клювати не хоче. Тільки виключиш, перейдеш і на таку кракозябру. Такий ударчик був гарний. Ну, процес іде, друзі. Хоч по судаку. Коротше, друзі, торохтимо з вами вже додому, блін. В принципі, що хочеться сказати. Порадував судачок. Звісно, неожиданно. Судачка, так підловили ми з вами всякі три штучки. Звісно, судачка ловить такі удари, таку цу. І є, блін. Ну, покоро почу-почус. Ну, опять же, я замітив, все як збрасують воду, це діла труба, короче. Не дуже короб це полюбляє. Якось у нас з вами таке було. Чи я тоді помаленького піймав? Я вже не пам'ятаю. Ну, короче, щось було. Ну, так по мікрориби теж трішечки є. В принципі, якщо цю рибу брати, то норма була. Ну, що сказати. І так огонь, друзі. І так огонь, в принципі, кайфанули. Особливо, як я ж кажу, судачок порадував. Ну, щось будемо думати, не знаю. Чи щуку, чи судака ловить, чи плотву. Чи що буде клювати, то будемо ловити. Коротше, наступну рибалку будемо дивитися, куди що їхати. Так що, друзі, на сьогодні все. Я погнав. Дякую за перегляд. Всім пока.